Сьогодні ми хочемо поговорити з вами і з нашим новим гостем Олексієм Повторейко про італійську кухню. Які є цікаві такі моментики, якими ми хочемо з вами поділитися, зараз разом дізнаємося. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Добрий ранок. Так, ну дивись, давай почнемо з того, що в Італії, як виявляється, чоловіки можуть жити з мамами до 40 років. Ну, м'яко кажучи, це неочікувано. І в Італії піца, паста. І от цікавить саме про пасту. Як приготувати найсмачнішу італійську пасту? Це все просто. Треба взяти гарні яйця домашні. Так. Ага. Треба взяти гарну муку, це сімола, з твердих сортів. Треба оливкове масло екстра вірджин. Це перший віджим. Це саме оливкове? Звичайне, рафіноване? Ні. Можна, але вони пользують іменно оливкою, пользуються. Можна і на русском. Так, бо звісно, технічні терміни будуть. Так от, оливка, масло, екстра вірджин, соль, можна чуть перчик, все, можна сахар для усилення вкусу. Це все замішується. Принцип, формула примерно на один желток, на желтках це делается, можна на цельних яйцях, можна на желтках. Якщо на желтки і з желтка домашньої курицы, да, то паста буде така ярко-оранжева практически. Натуральний цвет, класний. Вкусный, даже визуально. Так вот, один желток, 100 грамм муки, грамм 5-10 оливкового масла экстра вирджин, ну и специи, соль, перец, возможно перец, можно без перца. Все это вымешивается, такое густое тесто получается, тонко-тонко раскатывается, или там есть специальные такие машинки, пресс, которые делают и пене, то есть вы знаете, что такое пене, трубочки, да? И спагетти, и таглиатели, и фарфалы, это вручную. Лазаньи и все остальное. То есть есть специальные аппараты, тут не скалкой крутить, потому что тесто очень такое густое, и так. Нужно быть очень сильным, чтобы тонко-тонко его раскатать. И все, паста готова. Ее можно заморозить, ее можно высушить, и потом просто с холодильника или где-то, так сказать, где она сушится, взять, бросить кипящую воду. Принцип приготовления пасты – это на 100 грамм на литр воды. То есть если у вас там пачка пасты есть, да, 0,5, то, соответственно, это 5 литров воды. Подсолили в соленую воду, бросили. Готовите очень быстро, опять же, смотря какая паста. Если это там спагетти номер 3, номер 5, номер 7. Ого. Да, они там по пастам целая история. Это когда? То да. Просто прийти в магазин и взять себе якісь там спагетти, уже не так це и просто, да, щоб приготувати смачну пасту. Ну, це просто. Там сейчас на упаковці пишуть, там, якщо це паста, там спагетти номер 5, ну, розмір, мається так. На увазі, товщина. Там пишуть там 5-7 хвилин. Ага. Якщо це товще, то пишуть більше. А так, по принципу, я ж кажу, то, смотря яка толщина цієї пасти. І в солену воду, в кипячу кидаєте, провіряється, у них проварка. Ага. Воно правильно називається, хотів сказати прожарка. Альдента. Альдента – це в переводі на італійську на зубок, щоб воно ще чуть-чуть хрустіло. Тобто паста не повинна бути переварена, а повинна бути внутрі альденте. І коли ви спагетті, наприклад, берете, достаєте, ну, приготуєте, потім для того, щоб провірити, чи вона готова, просто розриваєте. І там повинна бути така, як голка, там в центрі біла така, да. Штучка. Ну, точечка. Ви так, знаєте, зараз розповідаєте, як про приготування якогось зілля. Так от ретельно, чітко. Просто одразу видно, що ви професіонал. Я на кухню все своє життя. Так. І дивіться, найцікавіше просто для мене те, що з чим можна робити цю пасту. Я знаю, що є з беконом, з грибами, але можливо розставити нам... З чим завгодно. А можливо буде... Це болонєза, соус болонєза на основі томата і фарша з яловичини. Пасту, головне, це паста, потім соуса ви вже і начинку можете любу робити. Це може бути риба, це може бути сливки, це може бути пілаті. Пілаті це основа, база томатна, ну, з якої робляться потім на піцу. Соус червоний, воно також йде і в пасту. Як база, як основна. Чосник, цибуля, ці томати пілаті, вони продаються в будь-якому супермаркеті, це томати без шкірки, так. В собственному соці. О, і просто перебувається. Да, просто перебувається, чуть-чуть сіль і чуть-чуть можна орігано. Ага. Слухай, знаєш, плавно намагаємося перейти до того, чи є якісь у тебе лайфхаки з італійської місцевості? Так. От що вони використовують? Тому що, я тобі скажу, в ресторані пасту з'їсти – це одне, а приїхати в Італію, зайти там до якогось будиночка, де тобі там чоловік, що, о, уно моменто, там, міскузі, і на тобі на стіл пасту – це ж інше.
Це інше. Дивіться, там в кожному регіоні своя особливість, свої пасти, свої традиції, і кожна господарка або власники ресторану, які там поколіннями держать цей ресторан, да, там сім'ями жінки обслуговують або куховарять, чоловіки або сомельє, або кухарі. І в тому випадку вони є власниками, то вся сім'я. Тобто у них свої традиції, які там покоління, вони такі, вони консерватори. От як їх мама, бабуся, прабабуся навчила, так вони і роблять. Не можна по-інакшому, своїм, да? Ні в коєму зразі. Це французи, вони можуть експериментувати, а італійці, вони такі консерватори. І ну, вони... а якісь інсайти, можливо, ти можеш сказати? Ну, хоча дивіться, б 2-3. Ну, піца неаполитана, вона готується, наприклад, да? Неапельська піца. Це... юг Італії, да? То там готується дуже швидко і з дуже тонкого тіста. Там 2-3 хвилини піця готується. Ого. Ух ти! Да. Неочікувано. Да, так, в стандарті, ну, нормально, класично, це 7-10 хвилин. Ну, 7. Так, а от мене ще цікавість. Я знаю, що взагалі, коли тісто для піци роблять, його так підкидають, наче наповнюють повітрям. А це дійсно якось створює тісто для піци кращим, чи це просто як шоу? Це шоу. А, і все? Просто шоу, так. А я то думала, це... люди фоткають Інстаграм, Фейсбук. Ну, вони, це піцейоли професійні, які, які розкатують, тому що по класиці тісто розкатується руками. Не скалкою, а руками. А, слухай, а чому саме руками? Це з тих часів традиція? Це з тих часів, плюс те, що робиться руками, воно передається, ну, і душа, і настрій. А, і типу все, з любов'ю. Все. З любов'ю, з душею. Це класно. Так. А ми тут просто згадали болоньєзе. Болоньєзе. Болоньєзе, правильно, болоньєзе. Так? А, можливо, ти можеш поділитися інсайтами, як смачно соус болоньєзе робити? Легко. Дивіться, гарне м'ясо. Так. Це може бути яловчина, телятина. Тому що телятина і яловчина – це дві різні речі. Ну, це таке... До речі, це, я так розумію, життя вже, так? Так. Лайфхак. Тому що там, ну, не буду, це у нас зараз тема не стейки і не м'ясна. Томати пілати. Пілати. Так. Тобто, качество, гарно гатунку м'ясо, яловчина, наприклад, да? Чесник, цибуля, томати пілати, пілаті, оливкова олія, цукор, сіль. Кислоту не треба, тому що томати, вони, у них є натуральна кислота. Цукор, секунду. Цукор для підсилення смаку. Так. Завжди. Цукор. Завжди. Дивись, ми там з Ангеліною розуміємо, що сіль використовують. Так. А цукор? Можеш пояснити? Це підсилювач смаку. А ось і секрет. На всі. Це лайфхак, да. На всі блюда, страви. Любої національності додається цукор, солені. В солодкі додається сіль. Завжди. Так завжди. Так правильно. Клас. Так, тепер ми точно знаємо від шеф-кухаря, як правильно. Ну, буде смачніше набагато. Це натуральний підсилювач смаку. А чи могли б ви нам, якщо експерт, у вас, знаєте, у нас італійська кухня, паста, там якась шоколадна така намащувальна штучка, якась там паста. Нутелла. Так, так. І, можливо, це піца, все. Яка ще така цікава страва італійська, яку б ви нам от порадили спробувати приготувати, бо хочемо просто спробувати. Бо поки ми говорили за їжу, я вже їсти захотіла. Ну, пасти дуже легко готувати. За пасти ми вже побалакали, так? Ну, дуже, дуже на весь світ популярний стейк, флорентійський стейк. Це один із самих великих стейків. Його готують на севері Італії. Це флорентійський, от слово Флоренція. Він дуже великий, він вагою від кілограма до 2 кг. Да, це теобразна така кістка, їхня порода. Цього бичка роблять тільки з бичків, і дуже-дуже-дуже смачне, і дуже-дуже дороге у них. Це така топова, ну, всесвітня знайома страва. Ну, піци м'ятна, да, лазані – це паста теж, ну, десерти, тірамісу, панакота класична. До речі, панакоту може зробити люба людина. Це дуже просто, якщо хочете розкажу. А може коротко нам зараз, так? Так, майстер-клас. Так, швидко. Берете вершки. Так. 30%. Можете, якщо ви не любите дуже жирні вершки, то купіть 15% вершки, вони продаються, або 10%. Або 30% і молоко 3,2, там 2,6. І змішати 50 на 50. Добавити туди ванільного цукру, або натуральної ванілі, або якоїсь консистенції солодкої і смачної. Це може бути
кюлі малінове, це таке перетерта малина. Да? Це все розмішати, довести до смаку, додати знову ж сіль, чуть-чуть тільки, чуть-чуть. Да. Попробувати на смак, поки воно ще ну, в жидкому состоянні, в рідкому состоянні. Попробувати, якщо вам дуже смачно, то ви просто берете окремо желатин, любий, це може бути лисковий, порошковий, розсипчатий, розваряєте і в теплій воді. Примірно 1 грам на 100 грам, так. Якщо це хороше, або 5, щоб ви були впевнені. Ну 10-15 не треба, тому що буде як дуже тверде. Ого. Да. В теплій воді розводите це все, потім через сито ну, берете тільки желатин, воду зливаєте і через сито цей желатин просієте. Ні, потім просіяли, щоб лишньої води не було, тому що якщо буде більше води, то у вас чуть-чуть розтіряється. Тобто буде не таке смачне. Тому що вода сира, вона розбавить ваш смак. Так от, цей желатин додаєте. Перед цим ви цю масу чуть-чуть нагріваєте, щоб це все розтало, цукор, сіль і все, і ваніль. І потім змішуєте з желатином. Нагріваєте до 60 градусів, просто не до кипіння. Тому що вершки, якщо довго киплять, вони розслаються. Жир відходить і у вас консистенція буде не дуже добра. І потім виливаєте в любу там, в чашечку, в мисочку, що завгодно, що у вас є, навіть в таку чашечку. Вливаєте, ставите в холодильник, самий домашній, битовий, якому 5-3 температура, навіть 10 воно застине. Через декілька годин у вас вийде така желеобразна панакота, класична. Ви зверху можете полити малиновим кюлі або топінгом яким завгодно і смакувати. М'ята, пудра, все, ресторанна подача. Ви знаєте, наступного разу, я думаю, так, що нам треба змінювати локацію для таких смачних інтерв'ю, тому що розказуєте ви, розказуєте, я уявляю, але дійсно хочеться спробувати це і подивитися, як воно готується. Приходьте до нас на кухню, запрошую вас. Разом приготуємо. О, клас! О, так. Тоді треба, дивіться, щоб це збулося, треба одразу подумати, коли ми це можемо влаштувати. Влітку у вас багато вільного часу? Не багато, ніколи. Ніколи, ніколи нема, ну для вас знайдемо. На 4 ресторани, 4 кухні. Клас. Так що? Все, значить ми збираємося, порадимося зі знімальною групою, обов'язково виїжджаємо на таке смачне інтерв'ю. І вас забираємо разом з нами. Ти потрапив у ту студію, де поїсти – це святе. А долучитися до мистецтва приготування – це ще більше. Я думаю, поїсти – це святе завжди. Тому що людина завжди хоче їсти мінімум 3 рази на день. Мінімум. Ти знаєш, от парадокс у тому, що є деякі люди, от я їх зустрічав по життю, вони кажуть, що ні, смачна там, або просто сироїди якісь, знаєш, або, ну, типу, це, звісно, кожному своє, але все-таки важко зрозуміти, як же ж можна не їсти цю всю смакоту, що нас оточує. Ну, ви себе, не знаю, на російській мові удовольствие лишаєте, да? Так. Тому що життя не буде таким яскравим, якщо їсти щось невкусне, щось сире, несмачне. Не знаю. Треба, щоб життя було смачне, яскраве. Нічому гарне. Собі ніколи не відмовляти. Ну, повинні бути якісь рамки. Ну. А от вам більше яка подобається? Кухня солодка чи солона? Солона. Солона? М'ясна. М'ясна, так? Бо там більше палітр. Звісно. Ну, я як дівчина більш за солоденькі. Ну, я так тим паче. Ну, солоденьке, це, знаєш, воно святе. Льош, давай трішки в історичний екскурс. Розкажи, будь ласка, як ти зрозумів, що ти хочеш зв'язати своє життя саме з приготуванням їжі, з кухнею, стати шеф-кухарем? Я завжди з дитинства любив смачну їжу. Коли мені не смачно, мені тяжко було її їсти. Це тільки, може бути, в дитинстві з рівньом було. Тобто, якщо я їв там суп чи якісь там м'ясну страву або там картоплю, чи, ну, я ж виріс до 10 років, був ще в Радянському Союзі, тоді кризис був. На полках нічого не було. Реально. Банки там якісь, там одна різновидність, там якась ікра кабачкова, і все, більше нічого не було. Ну і хліб привозили, за яким стояли черги. Це в Києві було. На периферії не знаю, що було, ну, може, там село допомагало в периферії, але в Києві було тяжко. Я завжди любив смачну їжу. Потім в 8 класі я зрозумів, що я вмію готувати. Я сам собі спочатку готував, потім своїм батькам. Їм подобалось. Я зрозумів, що я готую смачно і пішов в кулінарне училище після 11 класу. Да? І після того я з кухні не уходив. І ми бажаємо вам не покидати кухню, тому я не буду покидати. Ні, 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 ні
Тут я повністю згоден. Ну, друзі, дивіться, у нас за класикою жанру ми, на жаль, повинні завершувати, але відчуття таке, що ми ж нічого не їли. А поговорили, так наче, знаєш, уже так наснідалися нормально, і в Італії побували. І в історичний екскурс, так. І домовилися про зустріч, що будемо разом готувати. Льош, ми тобі дуже вдячні. Дякую, що ти розпочав сьогодні ранок з нами. Друзі, так. Дякую. Це було смачне інтерв'ю. Дякуємо вам. Дякую. У нас зараз дійсно було смачне інтерв'ю. Давайте ми ще раз представимо нашого гостя. Олексій Повторейко, шеф-кухар. І очікуйте від нас сюжет, можливо, або прямого ефіру з кухні разом з Олексієм. Будемо готувати просто... Ну, таке смачне будемо готувати. Серйозно, наче понаїдалися. Після перегляду цього інтерв'ю у вас вирівнялась спина, ви почали краще дихати, і настрій покращився. Так, все правильно, це телеканал «Правда тут» і наш ютуб-канал «Правда тут медіа». Підписатися обов'язково. І щоб не впустити найцікавіші розмови, найцікавіші гості, і взагалі бути завжди разом з нами, дзвіньте дзвіночок, і будуть у вас цікаві та корисні новини. We'll be right back.